Українські медики – ті, хто завжди поруч. 22 грудня у ректораті УЖНУ відкрили виставку, присвячену медичним працівникам. Представили 12 постерів із світлинами та історією працівників різних сфер медицини з усієї України. Розповідається історія кожного – успіхи, здобутки та досвід. Кожен може розвинутися не тільки з історією цих медиків, а також з частинками їхніх біографій, а також може розвинутися з думками цих медиків і з викликами, які вони зустрічають в своєму житті, і як вони їх вирішують. Мета виставки – привернути увагу суспільства до нелегкої праці лікаря та показати вплив коронавірусної пандемії на роботу лікарів. Це на сьогодні актуально і показує тим, що позитивний результат, будь-який результат, не залежить від одної людини. Це робота багатьох сфер, багатьох людей, багатьох служб, спеціалістів. І на них реально зображена історія людей, як змінив ковід їхнє відношення, їхню роботу, їхній стиль і спосіб життя. Організували захід за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Виставка триватиме місяць. Усі охочі можуть прийти та ознайомитися із біографією та історіями медиків різних напрямків. Конгломерація різних спеціальностей від екстреної медичної допомоги, інфекціоністів, реабілітологів. Тобто це завдяки і позитивний результат може бути лише завдяки такою спільною командною роботою. Окрім Ужгорода, такі виставки організували у Києві, Харкові, Дніпрі, Одесі та Львові.